Завтра з 9 до 22 години частина Замостя залишиться без холодного водопостачання. Про це повідомляють у Вінницяоблводоканалі. Причина відключення – ремонтні роботи на водогоні великого діаметру. З переліком вулиць, де не буде води, можна ознайомитися на сторінках водоканалу у соцмережах. Це потрібно, це серйозні ремонтні роботи на водогоні великого діаметру 400 мм. Будемо замінювати аж 4 запірних арматури. У випадку, якщо раніше вдасться завершити всі роботи, звісно, повернемо людям воду надвечір. Про це додатково повідомимо у соцмережах.